Військову присягу вже склали понад 1200 воїнів, яких призвали до лав Збройних сил під час четвертої хвилі мобілізації. У навчальному центрі на Львівщині зараз опановують військову науку вихідці не лише з Західної та Центральної України, але й переселенці зі Сходу. Більшість новобранців – добровольці. Подробиці знають наші кореспонденти. Величезний плац Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині, від краю до краю заполонили люди в одностроях. Майже 1200 відмобілізованих склали присягу. Військові, серед яких чимало добровольців, зізнаються, сьогодні в скрутний для країни час слова про вірність вітчизні набувають більшого і глибшого значення. Ми своїм прикладом, що ми сюди приїхали, даємо своїм дітям і нашому поколінню наступному, що ми не тільки на словах патріотах, що ми на ділі захищаємо нашу батьківщину. Всі, хто сюди приїхав, вони вже присягу прийняли самі собі, із-за того, що сюди відкликнулись на заклик вітчизни, мені здається. І, блін, вже тільки той факт, що ми тут знаходимося, вже багато чого значить для нашої держави. Настрій бадьорий, нормальний, хлопці всі бойові. Так що все отако. В одному строю, демонструючи єдність України, стали військові з усіх областей нашої держави. Дехто з наших співвітчизників повернувся з Росії, аби приєднатися до захисників країни. До слова, лави мобілізованих поповнило чимало вихідців з Луганської та Донецької областей. Кажуть, звернулися до військоматів, аби визволяти рідні міста від бандитів та непрошених гастролерів з Росії. Серед відмобілізованих є й військові, які прийшли хрещення вогнем у складі добровольчих підрозділів, а сьогодні стали до лав Збройних сил. Серед них досвідчений командир капітан Галицький. Потерял там, можно сказать, все. С 15 апреля я начал свой боевой путь в составе батальона «Донбасс». Практически до конца мая был в батальоне «Донбасса», потом перевелся в батальон «Артемовск». Я принял решение попасть в ряды вооруженных сил, считая, что в этих рядах я буду более полезен, как военный. Поміж тих, хто зголосився захищати нелегкий час батьківщину, чимало людей творчих спеціальностей – актори, письменники, архітектори та програмісти. Є й такі, хто поміняв на автомат і військовий однострій, мікрофон та камеру. Я працював на телебаченні Жашківському телерадіокомпанії «Жасмін», всім передаю вітання. Робота цікава, інтересна, але в один прекрасний момент, як почали вже бомбити Маріуполь, я по телевізору побачив ці новини і для себе вирішив, що піду в військомат і запишуся сюди в лави Збройних сил України. Що я й зробив. Серед тих, хто приймав на Засніжному плацу військову присягу, троє колишніх народних депутатів. Руслан Кошулинський, який був віце-спікером Верховної Ради, запевняє, ніяких привілеїв статус екс-нардепа не дає. Однострій рівняє всіх. Це є слово, яке ми даємо, слово честі, яке даємо ми всім українцям для того, щоб захистити їхнє життя, їхній спокій, їхній добробут від московського окупанта, для того, щоб захистити наших дітей, наших батьків, наших жінок. Тому це важке, тверде слово, чоловіче слово, яке ми сьогодні урочисто перед своїми побратимами сказали. Традиційного звільнення у місту після складання присяги, звісно ж, не було. Адже бійці відпочити і не рвалися, час у навчальному центрі вони використовують з максимальною користю. Тож одразу після урочистостей повернулися на навчальні місця – на стрілецькі поля, танкодроми, артилерійські вогневі позиції – продовжувати освоювати військову науку.